У вересні 1997 року від компанії Tiger виходить портативна ігрова приставка, яка називається Tiger Game Com. Здавалося б, ця приставка повинна бути непоганою, оскільки у неї було два слоти для картриджа, а також можливість підключення до модему. Але з нею ситуація склалася інакше. Вона виявилася повним провалом і швидко загнулася, продавшись накладом менш 300 тисяч копій. Яке моє відношення до цієї приставки? Звичайно, негативне. Це настільки огидна річ, що я про неї навіть відео робити не буду. Її навіть складно назвати приставкою, це якась параша. У цьому відео я її трогати не стану. Я трону лише кілька ігор, що на неї виходили. І все. Добре, я сподіваюся на те, що ви мене зрозуміли. І перед тим, як я почну, скажу кілька слів. Якщо ви не знаєте українську мову і не розумієте її, то після публікації цього відео я додам субтитри на російській мові, щоб вам було зрозуміло і щоб мені теж було легше. Все. Вибачте, але на цей раз заставку вставляти не буду. Щоб вас не втомляти, да й щоб не було нудно. З приставкою я вас трохи ознайомив, перейду тепер до ігор. Для цієї ігрової системи було випущено не так багато ігор. Всього 20. Да, 20. А скільки ви думали? 100? Ні, всього 20. Якщо ви не вірите мені, ось вам повний список. Звичайно, там були ще не випущені ігри, але це вже інша історія. Ось такі тут ігри, і деякі із них навіть мені знайомі. Це Indy 500, Monopolia, Mortal Kombat, Resident Evil 2, Sonic Jam, а також Frogger. Ну і ще Duke Nukem 3D. Про кожну гру з цього списка я розповідати не буду, навіть показувати. Мене інтересує тільки Duke Nukem, Indy 500, Resident Evil 2 і Sonic Jam. Звичайно, зараз у мене немає такої приставки або ігор для неї. І з'являється таке маленьке, але справедливе питання, що у такій ситуації робити? Та ось що, друзі, скачувати емулятор Game.com. Він також існує. Так і є, в наш час є емулятор Game.com. Хто хоче спробувати, посилання на емулятор та ігри будуть в описі під відео. The dead leaves. Go on. You know what it's like to get it right between the eyes? Ah! To see the juice squirt out of your family like the 4th of July? Oh! Ever hear a scream so loud? It scrambled your intestines? And the burning light right before the fall! Only a pro could do this. Recognize him? That's the one! Gamecom Pocket Pro. The only portable cartridge system that plays Resident Evil 2. Не знаю, як ви, друзі, але цього ще я не бачив. Це не гра, це якась параша. Мало того, що картинка огидна, мало того, що вона чорно-біла, а не цвітна, так вона ще й тормознута. Як ніби тут FPS 5 або 7, не знаю. PlayStation 1 версія набагато краще, самі подивіться. Чи можна пройти повністю Game.com версію, не знаю. Тому що через 4 хвилини гри я просто її вимкнув, щоб більше її не бачити. Ось і все. Ідемо далі. Для приставки Atari 2600 виходила гра під назвою Indy 500, але ця гра була 1977 року, а вже у 1997 вийшла Game.com версія. Що я можу про неї сказати? Та сама огидна і чорно-біла картинка, нецвітна, і ця гра теж тормознута, але на відміну від інших ігор, не настільки. Ця версія не те, що погано, я б сказав, що вона так собі. Я би в таку версію точно не став грати. Ось і все. Йдемо далі. Duke Nukem 3D. Нічого незвичайного тут немає. Знову, та сама огидна і нецвітна картинка, тормознута, все це у найкращих традиціях Game.com-а, а також її ігор. Чи можна її повністю пройти, не знаю. Через 3 хвилини я її вимкнув. І нарешті остання гра, яка називається Sonic Jam. Згадаємо нормальну версію для Sega Saturn і згадаємо, як вона виглядає. Ви, в принципі, зараз самі все бачите. Але ця версія дуже погана. Вибрати можна тільки 3 гри. Це Sonic 2, Sonic 3, Sonic & Knuckles. І це все. Тут для тебе немає навіть першої частини. Тут тільки друга і третя частина. Ну, ще Sonic & Knuckles. Тут також є вибір 3 персонажей. Це Sonic, Tails і Knuckles. Але скажіть мені, будь ласка, навіщо мені в це грати? Навіщо вам в це грати? Я не бачу ні жодної причини,
потрібний грати у це. Краще грати у нормальну версію і для нормальної приставки. До речі, версію для GameComa можна пройти повністю, але я цього робити не став, мені це не потрібно. Тому давайте підводити підсумки. Зрозуміло, я вибирав тільки ті ігри, які вважаю за потрібні для цього відео, а також ті ігри, які більше заслуговують вашої уваги. Інші я не став включати в це відео, бо я банально їх називав лайном. А взагалі, всі ігри на консолі GameCom так чи інакше є великим шматком лайна, в які я б вам не рекомендував грати і в які б сам не став грати. Згадаємо ті ігри, які виходили на Game Boy або на Game Gear. У них були нормальні ігри, в які можна було грати з задоволенням і отримувати від них тільки позитивні емоції. Було лайно, але часто його було мало. А це я навіть коментувати не буду. Это пиздец, товарищи, мы, блядь, в такой жопе, я просто... У мене слов нету, кроме крепкого русского матерного. Знаєте що, якби у мене був вибір між GameCom або Atari Lynx, ні, не Game Boy, не Game Gear, а саме Atari Lynx, то я би точно вибрав її, тому що вона хоча б мала нормальні ігри і також мала цвітний екран або кольоровий, неважно. Це все, що я хотів сказати, друзі. Можете поставити лайк цьому відео і підписатися на канал. Все, до побачення. На самом деле, во время создания этого видео мне было трудно разговаривать на языке, отличающемся от русского, а именно украинском. Обычно видео я делаю для русскоговорящей аудитории, то есть на русском языке, однако в этот раз что-то хотелось сделать необычное. А именно сделать видео на другом славянском языке. Да, украинским языком я владею хорошо, однако во время записи этого видео иногда возникали трудности. Вот и все. Поддержите этот ролик лайком и подпиской на канал также. Все. Всем удачи. Всем спасибо за внимание.